І Біблія каже, якщо і ти так розумієш, то йди і роби так. Ближній чоловік не є той, якого ти знаєш, твій знайомий або родич. Твій ближній – це той, хто потребує твоєї допомоги. Прична присвідкує різні категорії людей. Там були всі, хто нанесли рани. Нещасний подорожній, немилостиві люди, які пройшли мимо горя і страждань. І там був милосердний самарянин, який надав допомогу. Дивлячись на всі аспекти життя, кожна людина може знаходитись серед якоїсь вище названої категорії людей. Яке місце ти, дорогий слухачу, займаєш в цій притчі?